Hi Ireland and all the Galway Film Fla fans. And of course my greetings to the whole Ukrainian community in Ireland. Мене звуть Ольга Симак, я режисерка документального фільму «Деміург». Це трагікомедія про сільський театр на Волині. А ось тут, в Національному театрі Івана Франка, ми також зняли кілька вдалих сцен. Ми завершили зйомки за півроку до вторгнення. Дуже важко під час війни представляти фільм не про війну. Але я сподіваюся, що палка енергія нашого фільму трохи підживить вас, надасть вам сил. І також я дуже хочу, щоб ця історія припала до серця саме ірландським глядачам. Тож давайте дивитися кіно і бути вільними. І ще раз вітання всій команді фестивалю за таку неймовірну програму.